Кар! І був потоп на землі 40 днів і 40 ночей, і вислав мене Ной землю шукати. Кар! І повернувся я, бо не було ще видно землі з-під води. Нагородив мене Ной життям довгим, і так я став круком літописцем. Повідаю вам, як у 907 році наш великий князь Олег на Візантію ходив. Прийшов час воїнам платню видавати. Грошей не знайшлось. Розлютився князь Олег, покликав комірника і запитав грізно: чому на воїнів наших грошей немає? А той відповів: данину не зібрали. І промовив Олег: ми племена підкорили, негайно данину з них зібрати, але без надміру, щоб усе по совісті було. Об'єднав тоді Олег руські племена, і кожна людина Києву платила на утримання війська. І приїхав гінець княжий до древлян, ті хоч і не надто вже й охоче віддали належну у скарбницю країни. Деяка данина дуже не хотіла здаватись у казну, то господиня улюблену козу не віддає, то інша гуску приховала, а закон був для всіх один. Збирав Олег гроші і зі своїх земляків. Бо дружба дружбою, а порядок у державі – головне. Ай, кар, зовсім забув про свою давнього приятеля чорного кота Графіта. Ух, підступна то була істота. Задумав він посварити князя Олега з його воєводою і з'їсти усю сметану, що для війська княжого зібрали, а Олегу нашептали, що це воєводи приховали. Ласим був Графіт до чужого майна, а воєводи в Олега були мудрі. Тоді вирішив могутній князь, що і країну треба з більшою зробити, кордони її розширити. А тут ще прийшов гінець із земель південних і повідав: візантійці грабують до останньої копійки. І розсердився князь Олег, ой, дуже розсердився, і постановив поїхати в гості до недобрих сусідів. Зібралася з племен руських флотилія, досі не бачена, аж 2000 кораблів. А в кожному кораблі по 40 козаків, русичів та могутніх усіх, та до бою готові. А у царгороді запахло війною. Побачили візантійці стільки кораблів і стривожились. Не бачив ще царгород такого війська. Наказав імператор візантійський ланцюгом затоку перегородити. Зупинилось військо Олегове, а візантійці втішились, насміхатися почали. Зібрав князь Олег раду військову, і сіли вони думати. Вельможний князю, а якщо морем до Царгорода не підступитися,
то, може, є інший шлях. Спробуй, княже, суходолом. Ми примусимо кораблі не лише морем плавати, а й сушею. Ліс потрібно рубати, а на дерев'яні кругляки кораблі наші поставимо. Глянув імператор візантійський у вікно і очам своїм не повірив. Не зважив він на кмітливість руську. Цього не може бути! Кораблі не можуть плавати сушею! Закричав переляканим голосом імператор і цим навів ще більшу паніку на візантійців. Кинулись вони скарби свої ховати за сімома замками. Затремтів імператор візантійський і ледь вимовив своєму воєводі, що даремно не уклали з русичами мир. А сам задумав, як обдурити Олега. І послав своїх гінців з дарами візантійськими, напоєм рідкісними, фаршированими звірятами на обід, та ще й золота цілу гору передав. Умислом підступним імператорським подав гінець Олегу вина. Збагнув руський князь обман і не пригубив отрути, а послів послав назад. Покаялися візантійці, миру запросили. Визнали вони Олега великим та мудрим полководцем. Як нагадування про перемогу русичів, прибив Олег свій щит на ворота Царгорода. Ось іще один розділ мого літопису завершено.